Вітаю вас, шановні телеглядачі. Це передача «Вектори духовності». Ми називаємо Євангеліє благою звісткою. І нерідко сприймаємо ці слова як красивий художній образ. Відходимо від первісного значення цього поняття. Чому так? Можливо, дається в знаки звичка, повторюємо одне й те саме і втрачаємо сенс. А може, просто не відчуваємо життєвої потреби у чомусь такому, що лише і може допомогти по-справжньому. Отож, версій чимало, але ось вражаюча цифра. Число рукописних відтворень нового заповіту сягає 5000. А скільки книг написано про Христа? Скільки ікон, картин, музичних творів? Скільки храмів побудовано? Усе це свідчення того, що попри все, люди потребують отієї благої звістки. Ось і вирішили ми, ведучі програми «Вектори духовності», священик Стефан Водяник і я, журналістка Людмила Нестуля, з'ясувати, з яким почуттям, з яким внутрішнім настроєм потрібно читати Євангеліє, що у цьому сенсі радять святі отці. Отож, ми розпочинаємо 194-й випуск програми «Вектори духовності». Отож, шановні телеглядачі, ми продовжуємо 194-й випуск програми «Вектори духовності». Сьогодні, як і минулого разу, ми продовжуємо розповідь про святе Євангеліє. Я вітаю очі вас у нашій студії і запропонувати хочу ось таке запитання, дуже широке, дуже ємке. Як потрібно, з яким почуттям, з яким настроєм підходити до читання Євангелія? Що у цьому сенсі радять святі отці? Слово Боже, для того, щоб увійшло людське серце, для того потрібно, щоб серце певним чином було готове. От коли ми розглядали євангельські притчі, однією з притч була притча про сіяча. Господь говорив про те, що в залежності від того, на яку землю впаде насінина Слова Божого, відповідно до того, і вона зможе дати чи не дати свій росток, пагін, стебло, нальється колос і принести або не принести плід. Від ґрунту надзвичайно все залежить. І тому церква закликає нас бути слухачами не тільки розумом, але й серцем. І певні рекомендації такі от ми можемо знайти у святих отців. От святитель Тихон Задонський, він прекрасно так говорив про те, що уяви, якби ти отримав лист від царя. Або можемо аналогію продовжити. Якби комусь із нас прийшов персональний лист від президента. Ми, певно, читали надзвичайно уважно, намагаючись не пропустити жодного слова із цього послання. Подібним чином нам потрібно ще з більшим благовінням ставитися до священного писання, тому що це є лист Бога, написаний абсолютно кожній людській істоті в світі. По-друге, ставитися необхідно до священного писання як до певного молитовного дійства. Ми здатні відчувати дух того, що в свою душу приймаємо. І тому своє серце при читанні священного писання потрібно налаштувати так, як ми налаштовуємо себе на молитву, коли про щось дуже тривожне, дуже особисте, дуже необхідне намагаємося просити у Бога. При читанні священного писання також необхідна така умова, як послух. Це означає вміти слухати. От у бесіді з іншою людиною одна із умов почути цю людину треба самому замовкнути. І коли ми приступаємо до священного писання, одна із важливих умов замовкнути самому. Навчитися слухати. І за цих умов людина може отримати оце духовне, важливе духовне просвідчення. Ще одна умова, надзвичайно важлива, за якою можливе відкриття божественної істини через читання священного писання, це необхідність читати як Біблію, Откровення Божественне,
як член церкви. Священне писання – це є власність церкви. Ось тієї церкви, про яку Господь сказав, збудую церкву, ворота пекельні її не здолають. Тобто вона існує 2000 років. І саме так, як тлумачить церква вустами святих отців, саме так і не інакше потрібно розуміти священне писання. Тому що дуже часто, і цьому є безліч підтверджень, тлумачення самостійне в розрізі з церковним тлумаченням являється помилковим, хибним. Є таке місце в священному писанні, 6 глава книги «Буття», про те, як сини Божі спускалися до дочок людських, від цього народжувалися велетні, і ось деякі секти тлумачать дуже криво, тлумачать це місце священного писання, мовляв, це ангели приймали на себе чоловічу плоть і спускалися, і таким от чином беззаконство творилося. Хоча це місце в священному писанні абсолютно протилежно тлумачиться усіма святими отцями протягом 2000 років існування православної церкви і відразу викриває ось таке поверхневе, помилкове сприйняття цього біблійного місця. Тим більше, що тлумачі, святі тлумачі, на яких ми спираємося, це не є звичайними людьми в нашому розумінні. Це люди просвічені, глибоко просвічені благодаттю Святого Духа. Святитель Іоанн Златоуст, преподобний Серафим Саровський, фактично наш сучасник, преподобний Гаврило Гібадзе. Ось взяти хоча б оцих трьох великих світильників православної церкви, всі вони пропонували тлумачення на одну цікаву притчу, притчу про 10 дів. В священному писанні. Кожен із них, кожному із них Дух Святий відкривав розуміння цих образів дещо під іншим кутом. Але в жодному протиріччі ці тлумачення не були між собою. Подібним чином будь-які тлумачення і сприйняття священного писання, які існують в глибині, в серці церкви, вони є гармонійними. І одному не протирічать. Ще одна умова надзвичайно важлива, яку потрібно розуміти при розгляді священного писання, це те, що головною смисловою віссю через це священне писання проходить Божий Син. Господь Ісус Христос. І якщо ми відкриваємо священне писання Старого і Нового Заповіту, ми будемо бачити надзвичайно багато паралелей. Ми будемо бачити, наприклад, Мельхиседека, царя Салимського, який виходить, в книзі «Буття» про це розповідається, благословити з хлібом і вином, благословити Авраама. І цей Мельхиседек, його згадує в Новому Заповіті вже святий апостол Павел. І картина постає перед нами ціла, зібрана. Образ Мелхиседека стає перед нами зрозумілим. І сам Мелхиседек, той прадавній цар Салиму, пояснює для нас особливу місію Господа Ісуса Христа. Ми можемо говорити в Старому Заповіті про те, як Господь виводив із рабства свій народ, проводячи його через Червоне море. І при цьому лише образи Нового Заповіту дають нам відкриття духовних смислів у виведенні ізраїльтян з рабства. А цей духовний смисл – це виведення із рабства гріхові людства. Ну і четверта, надзвичайно важлива умова, яка необхідна для того, щоб Слово Боже проникло в людське серце і змінило його. Необхідно читати священне писання як те, що адресується безпосередньо до людського серця, до вас, до мене, до кожного глядача. Коли ми відкриваємо, ми повинні розуміти, що вас приводять блудницю до Господа Ісуса Христа і пропонують побити камінням, і Він її прощає. І ми можемо себе поставити на місце цієї людини, яка приходить із гріхами і отримує від Бога прощення. Ми можемо поставити себе на місце святого апостола Петра,
який обіцяє Господові: «Так, Господи, я буду тобі вірний». Але приходив година випробовування, і із страху Петро, звичайного людського страху, зрікається, але потім покаяння приводить його у лона церкви. І в цих біблійних образах кожен із нас здатен розпізнати себе. І так, як і з кожним із цих учасників біблійних подій, чинив Господь мудро і милосердно, і з любов'ю, і з терпінням. Ось так само він навчає, що чинить Господь з кожною людською душою. Так, ну що ж, дуже цікавий вступ такий. Я гадаю, що нашим телеглядачам досить широко відкрилися основні моменти, пов'язані саме з тим, як слід підходити до читання Святого Письма. Ну і врешті ми обов'язково звернемося до самого читання, до того, щоб уривок за уривком спробувати прийняти так, як це робили і апостоли святі, до душі, до серця, ті Божі откровення, ті істини, які нам подає Господь. Щиро дякую вам, Отче, за участь у нашій сьогоднішній програмі. Кожна літургія у 35 тисячах храмах нашої церкви простягає живу нитку від часів апостольських і проголошує Слово Боже за Євангелієм далеким нащадкам. В центрі нього сам Господь. В кожному епізоді земного життя, у спілкуванні з людьми, в радостях, у стражданнях. Як сприйняли їх до серця святі апостоли-євангелісти? Як склалася їхня розповідь про Господа? Про це йтиметься у наших наступних програмах. А зараз ми прощаємося з вами. До нових зустрічей в ефірі. До побачення.